Обстріл Тель-Авіва – незвичайна реакція терористів на це. Масові демонстрації в секторі Гази проти Хамасу в Ізраїлі зараз неспокійно. Усі подробиці розкаже Антон Годліб. Відповідальність за обстріл Тель-Авіва не взяв на себе ніхто. Навіть найбільш непримиренні – організація «Ісламський джихад» – від цього відхрестилися. Представники Хамасу і зовсім заявили, що запуск ракети був випадковим результатом короткого замикання. Незважаючи на це, у центрі країни ізраїльські військові розгорнули кілька батарей системи «Залізний купол», прикриваючи великі міста. А систему цивільної оборони привели у стан підвищеної готовності. Зараз усі громадські бомбосховища в місті відкриті, а у нас їх приблизно 240, і ми відкрили доступ абсолютно до всіх. Експерти кажуть, навіть якщо пуск був випадковим, це поганий знак. По-перше, це означає, що на Ізраїль націлено безліч ракет. А по-друге, терористи створили свою автоматизовану систему пуску. В результаті збою, у якій і стався обстріл. Ізраїльські ВПС у відповідь завдали потужних ударів по об'єктах Хамасу і ісламського джихаду. Це призвело до несподіваних наслідків. У Газі почалися масові маніфестації проти Хамасу. За повідомленнями інформаційного агентства палестинської автономії, бойовики Хамас уже декілька разів відкривали по демонстрантах вогонь на ураження. Поранених, яких доставили до шпиталей, заарештовують буквально на лікарняних ліжках. Іноземних кореспондентів, які намагаються знімати протести, затримують, а їх апаратуру вилучають. Обстріл Тель-Авіва викликав нову хвилю передвиборних баталій. 9 квітня в Ізраїлі парламентські вибори, і очільник партії, яка переможе, стане головою уряду. Основні конкуренти – нинішній прем'єр Нетаньягу і генерал Ганц, колишній начальник генштабу, який командував армією під час війни 2014 року. Обидва постійно звинувачують одне одного у непрофесіоналізмі. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».